Сьогодні ми покидаємо Туреччину, аби протягом наступних 2 місяців відкрити нову для нас країну – Єгипет. А що це ти робиш? Я зараз дуже зла, тому що в нас мало часу і в нас купа всього не зібрано. Рвемо ганчірочки, потрібні Володі, ці мотузочки, щоб прив'язувати колеса до велика. Треба швидше. Волі, швидше. 17:47. Ми збираємося летіти в Єгипет, але ми 2 літаками. Ми будемо в Стамбулі пересідати на літак, який летить в Єгипет. Що, беремо квитки вже? Так. Мама бере квитки. Ю-ху! Ой. Ой. О, сильно! Аеропорти дуже сильно виснажують, особливо якщо це з пересадками і треба бігати. Зараз у нас паспортний контроль має відбутися. І ми шукаємо. І це Істамбул, це велетенський аеропорт. На щастя, вже дуже пізно і людей небагато. А щоб дойти до паспортного контролю, треба намотати 10 тисяч кроків, які ми не встигли за день намотати. Це він не захотів 10 тисяч кроків, і то я вирішив просто перескочити. Давай, стрибай. Стрибати? Так, це Lütfen dikkat. Pegasus Hava Yolları PC5 sefer sayılı Tahran Мене знімає оператор Марко. Ми знаходимося в Стамбульському аеропорту. І зараз у нас залишилась година до наступного літака, який помчить нас прямо на Синайський півострів. І це правда. І це правда. Ще 1,5 години в повітрі, і ми опиняємося в аеропорту відомого єгипетського курорту Шарм-ель-Шейх на півдні Синайського півострова. Оскільки ми прилетіли пізно ввечері, то вирішили заночувати просто на підлозі в аеропорту, запитавши дозволу в охорони. Привіт, Єгипет! Ще одна країна. Ось ми зараз від'їжджаємо від аеропорту, їдемо в центр міста. Туди ще 15 кілометрів. Давненько я не бував в настільки дивних містах, як Шарм-ель-Шейх, скажу чесно. Воно неймовірно розкидане, велетенські відстані між кварталами, між будинками. І я не знаю, нема ніякого відчуття, що там є хтось в тих будинках, тобто якесь таке напівпустельне, власне, як і весь цей ландшафт. Але тим не менше по цих довгих відстанях снують якісь люди. Я не уявляю, як вони долають ці відстані, але якось воно є. І от зараз лише ми проїхали кілометрів 15 і ми дісталися нарешті центральної частини, і воно тут більш-менш так в купці знаходиться, і так вид з гори був доволі красивим. Щодо перших вражень від Єгипту, то вони в мене дуже двоякі. З одного боку я відчуваю, що прибув в якусь екзотичну країну, але з іншого боку ця екзотика змішана з чимось таким незрозуміло, не дуже приємно рідним, тому що тут дуже багато українців, дуже багато росіян і російської мови, і я не відчуваю, що я приїхав
в якусь нову країну, яку буду відкривати. В Шарм-ель-Шейху ми забронювали готель, аби побути тут пару днів, перш ніж вирушити далі. Ось така у нас кімната в цьому готелі. 3 великі ліжка. Ну, ми будемо спати на 2, точно використовувати. Єдиний тут поки що для мене мінус – це те, що це друга кімната, яку я подивилася, і в першій було занадто багато волосся в постелі, і це дуже часте явище в таких середніх готелях, тому що в машинку кидається все разом, воно там добре не випирається чи випирається, але волосся, воно ж пристає до тканини. Що цікаво, коли букаєш на букінгу готель тут в Шарм-ель-Шейху, то ціна була перша $39. Це виявилося, що це ціна без податків і плюс обслуговування в готелі, це платиться окремо. І вже коли ви сюди поселяєтеся, вам цю суму вираховують і виходить, аж що зараз у нас вийшло за 2 ночі $51. Що ви знаєте про Шарм-ель-Шейх тут в Єгипті? Звісно, що багато з вас кажуть, це курортне місто, тут багато пляжів і всі їдуть сюди ніжитися на сонечко, відпочивати, засмагати і просто релаксувати. Так, це правда, але окрім того є ще дещо, і саме це ми будемо показувати в наших двоколісних хроніках. Ми зараз приїхали на один із пляжів тут у Шарм-ель-Шейху, і на моїй мапі це пише Ріф Біч. Скажу, що це такий красивий, окультурений пляж, внизу люди відпочивають, засмагають, релаксують. Тут є дитячий майданчик, і дуже класно, що він дерев'яний. І ще поруч є італійський ресторан. Тут вся італійська кухня, але ціни доволі дорогі, тому ми швидше за все будемо вечеряти десь в центрі міста. Тут треба завтра прийти під водою поплавати. Тут дуже красиво, вау, які там риби. Як це типово для міст Близького Сходу, вулиці Шарм-ель-Шейха оживають у вечірній час. Тож і ми цього вечора подалися до центру, аби більше відчути атмосферу міста. І найпершим нашу увагу привернув чоловік, що здійснював якийсь ритуал біля власної крамниці. What is this? This is incense. He put it for carbon and then for smell and house. Just for smell? Yeah, smell. Somebody old, he say this is for bad eyes. And what is this? This is lotus flower. He put it in vaza. 3 days. After 3 days, he's open and no smell. Somebody he put it perfume because it smell, but no smell, only open. And then if you leave it close. Мене дуже зацікавили ці традиційні ритуали, що вони тут роблять. Я підійшла до хлопця, він нам все розказав. І ще каже, чекайте, не йдіть, бо я роблю для вас welcome tea, чай, такі знайомства. І зараз мені буде показувати свої чаї, бо мене зацікавив чай каркаде, я їх дуже люблю. This is lemongrass. So you do tea? Yes. Only one stuk for 1 glass. He put it hot water and cold water. Where does it grow? In my country, Aswan. Oh, That's welcome drink. for me? Hibiscus tea. Thank you so much. This is first shop. Yeah, spices in Sharm. Чоловік Аладдіно каже, що цей магазин – це його перший магазин, і це взагалі перший магазин спецій тут, в Шарм-ель-Шейху. І всі інші торговці просто закупляють в нього хороші товари і перепродають.
насправді вечір в Шарм-ель-Шейху – це щось особливе. Все кишить, всякі ресторани, магазини. Ой, що ми хочемо з цього? Що ми хочемо? Ми тільки відкрили меню, як до нас підійшов чоловік з різними салатами і каже, в нас в Єгипті все починається з того, трапеза вечірня, що хлібчик є і він макається в ці салати. Я вибрала 2. Я взяла хумус і йогурт з огірком. І зараз візьмемо ще якусь основну страву. Нам принесли ще овочі, рис і спагетті, бо Марко замовив. Але ці намазки, вони надзвичайно смачні. І чоловік каже, що їх їдяться з цим лавашиком. Це от хумус з лавашиком. Супер смачно. І ось цей йогурт з огірком, який Марко дуже полюбив, теж надзвичайно смачний. А я смішую. Як це смачно, це просто божественно. Дуже класно, що тут в Єгипті можна просто сидіти в ресторані і їсти місцеву їжу. Тут дозволяється їсти в ресторанах, і як я бачу, що маски практично ніхто не носить. Але в аеропортах і в таких офіційних установах вони були доволі такими жорсткими, тобто треба було носити маску. А по вулицях дивлюся, типу поліція теж часто без маски. Напевно, тут такого закону немає, як в Туреччині. Так, буде. Це класно. Я наче потрапила в рай. Зранечку прокидаєшся, о 6 вже сонце. Пташки так співають, ви послухайте. Пташки так співають, що просто хочеться з ними разом співати. І ще класно, що у нас в готелі на задньому дворику є такий от басейн, така типу оаза. Ми з Марком вирішили покупатися. Let's go! І он Вода супер холодна, але це дуже класно. Зараз по тілу такі мільйони мурашок. Взяла ще з собою лемон траву. Хочу попросити, щоб зробити мені в термос багато чаю на дорогу сьогодні. Ну треба ж спробувати цей чай, який ми вчора купили. На жаль, буду порівнювати. Сніданок дуже схожий до турецького. Нам принесли овочі нарізані, мед, це яйце, омлет, моркові варене яйце. Це схоже на ізюм, хлібчик, сири, принесли ще круасани, кава, чай ще буде. Ну, тобто, виглядає перфектісімо, дуже гарно. І зараз ми приступаємо до ранкової трапези, вже слина виділяється, хочеться їсти. У нас в Шарм-ель-Шейху з'явився новий квест. Називається «Знайти якусь там спеціальну туристичну поліцію, яка б нам мала видати дозвіл, аби ми їхали великами з Шарму до Дахаба». Вчора поїхали в туристичну поліцію ввечері, розпитали в них, вони вислухали нас і кажуть, ні, вам не до нас, вам кудись там, кілометр проїдьте і там розказали, куди їхати. Ми поїхали кілометр, нічого не виявили. Зараз в готелі розпитали в персоналу знову за цю спеціальну туристичну поліцію, яка видає дозволи на переїзд велосипедами з Шарм-ель-Шейху до Дахаба. І от нам сказали точку, куди їхати. Туди виявилося 5 кілометрів, то їдемо туди. Сподіваємося, що знайдемо. Якщо ні, то квест триватиме. Коли ми питаємо в місцевих, як часто у вас падають дощі, після досвіду з Туреччиною, вони кажуть, дощі? В Шарм-ель-Шейху? Раз, 2 рази на рік, можливо. Зазвичай тут без дощів. І це відчутно. Зараз спека неймовірна і вітер. Просто так аж задушно, але на щастя вітер допомагає, кажу теж до дядечка в готелі. А що у вас зараз переважно всі ходять в куртках місцеві?
Він каже, холодно, дуже холодно зараз. Кажу, та ладно, в нас це липень місяць в Україні десь такий, як зараз. А він, ну то у вас то може і так, а для нас це зараз дуже холодно. Ми звикли, що було жарко, плюс 40. Оце я розумію. Місцеві. Ось чим ми відрізняємось дуже сильно від місцевих. Ну тут особлива краса. Ці пальмочки такі, така пустельна земля коричневих відтінків, ці гори такі майже червоні. Коли сходить сонце, воно все таке червоне. І що цікаво, в 6 ранку тут уже світло. Часовий пояс тут такий самий, як в Україні. І реально, коли встає сонце в 6, пташки співають, спати не хочеться. І наше тіло таке wake up, просинайтеся. Ну це мені подобається, бо ми теж просинаємося з сонцем. Так само, як і вже година 7-8 вечора. А тут в Єгипті хочеться спати. Я ще вчора помітила ці зупинки автобусні. Вони дуже відрізняються від будь-яких інших, які я бачила в своєму житті. Вони повністю захищені, такий а-ля напівкрапля перерізана і зі склом. Я думаю, що це, оскільки тут немає дощів, то зробили її захищеною від вітрів і піску. Це моя версія, я думаю, що вона правдива. Всередині є лавочки, можуть сидіти 6 чоловік, є 2 телевізора. Але насправді я не бачу сенсу в цьому всьому, що вона там захищена від вітрів, якщо в неї просто не можна зайти, бо вона зачинена. Напевно, кожен учень знає, що Єгипет – це сонячна країна. Тут сонця протягом року дуже багато. І як ми помітили, ось на цій головній дорозі, тут в Шарм-ель-Шейху, стоять стовпи, які ввечері дають світло, освітлюють цю дорогу, і на стовпах по 2 сонячні панелі. По цій дорозі, вздовж цієї дороги йде велодоріжка, відокремлена від траси. Створює зручність для веломандрівників чи велосипедистів, але за весь час, що ми їдемо, лише ми 2 велосипедисти тут їдемо на цій дорозі. О, а це хто? Тільки чому вона біла? Велосипедистів практично немає. Я вчора одну іноземку бачила на велосипеді і кількох місцевих теж на велику. А так всі на машинках. Але на велику прикольно. Не знаю, чого вони на великах ні. Ну, напевно, через те, що влітку дуже спекотно, через те, що цілий рік дуже спекотно, окрім зими. А взимку для них холодно, тому і не їздять на великах. Для нас тут ідеально. Взагалі ідеально на велику їхати. І, тобто ми знали, що тут будуть оці заборони і незручності в переміщенні, що десь можна їхати великами, десь ні. Але не знали, що настільки гостро, і не знали, що треба буде дозволи ці брати постійно. Ну, як зараз ми шукаємо цю поліцію туристичну, аби взяти дозвіл, якщо ще вони його дадуть. Знайшовши ще один офіс, ми зрозуміли, що і тут нам не пощастило. Це важко повірити, але в цьому офісі туристичної поліції ніхто не володіє англійською. Коротше, квест триває далі, тому що ця поліція нам нічим не допомогла і нас відправила до іншої туристичної поліції. Їдемо дивитися, що ті нам скажуть. І це треба вертатися назад 3,5 кілометри. Ну, це ближче до нашого готелю і до центру міста. Трошки тішиться ситуація. Ми вже багато що об'їхали, шукаючи туристичну поліцію, яка відповість на наше запитання. Побачили чимало готелів, а їх тут багато. Всяких кафешок, набудов, різних туристів, які тут ходять. От в цьому є і плюс. А мінус, що тут великий підйом. І от нарешті ми дісталися потрібного офісу, де запитали про дозвіл на переїзд до містечка Дахаб велосипедами. І вони сказали, ну, типу, заборони як такої офіційної немає, ніякого дозволу не потрібно, але ми вам рекомендуємо не їхати туди.
Ні, вони кажуть, якщо ви проїдете цю ділянку в 100 кілометрів за день, то їдьте. А з ночівлею не дуже. Після того ми поїхали на пляж, але навіть туди потрібна була перепустка. Шарм-ель-Шейх славиться своїми пляжами. Але не на всі пляжі так легко потрапити. Вони приватні і вхід туди платний. Потрібно платити гроші. Або, наприклад, як в нашому готелі, нам видали спеціальні картки, де написано, з якого ми готелю і що нам можна безкоштовно потрапити на White Beach. Ось ми зараз на його території. Цікава система, така вперше в житті теж таке тут зустрічаю. Ми з великим задоволенням провели цей красивий і спокійний вечір в Шарм-ель-Шейху перед тим, як наступного ранку вирушити до нашого основного місця призначення в Єгипті.